Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павле, вітаємо вас. Вітаю вас. Пане Павле, хотіла запитати вас про школи, які востаннє в Авдіївці кілька днів тому було знищено. Загалом на Донеччині окупанти знищили біля кількох сотень шкіл. Ми постійно після активного вторгнення, після 24 лютого, росіян на території України акцентували увагу. Знищують школи, знищують дитячі садочки, пологові будинки. Це не військові об'єкти. Зараз ви як вважаєте, є сенс постійно акцентувати увагу на тому, що це не військовий об'єкт? Об'єкт, спрямовуючи в такий спосіб увагу всього світу на це? Ми у встановленому порядку будемо акцентувати цю увагу, показуючи злочини і відповідним чином документуючи злочини Російської Федерації, окупанта, але після сплину певного періоду часу. Ну, ми це продовжуємо робити, але факт лишається фактом. Вони нищать все на своєму шляху. І жодного міста, яке окуповане, 45% лишається під контролем української влади, а ті міста, які не контролюються українською владою, відверто важко навіть назвати, що вони контролюються ворогом, тому що ці міста знищені. Це просто територія цих міст, які може відновити тільки Україна. Британська розвідка повідомляє, от одне зі свіжих повідомлень, що найближчими місяцями армія РФ сповільнить наступ на Донеччині через брак ресурсів. А тут ще одне повідомлення від голови, від радника міського голови Маріуполя, зокрема, щодо того, що звідти перекидають на запорізький напрямок теж сили, тому що, ну, власне, не вистачає їм наступальних сил. Як ви оціните взагалі ситуацію на Донеччині в тому сенсі, що чи відчуваєте цей самий брак? Тому що кажуть, що навіть і блокпости деякі зачиняють, і військових нібито менше стає. Якою є ситуація? Звичайно, та кількість загиблих, які втрачає Російська Федерація щодня, вона величезна. Але ми розуміємо, який великий ресурс у окупанта. По-перше, по-друге, моральна сторона. Вони просто його не жалкують і використовують дійсно як ресурс для досягнення своїх цілий. При цьому по перекиданню військ точно можу сказати, що зосередження і накопичення військ на Луганському, Донецькому напрямках відбувається і своїх цілей вони не покидають. Це захоплення всієї території Луганської області і відповідним чином взяття Слов'янська і Краматорська. Знаю, про що говорю. Велика кількість, повторюсь, батальйону тактичних груп зосереджена саме на Слов'янському напрямку, з напрямку Лиману, з напрямку Святогірська. І тому всі спроби будуть, і нам ще стоять серйозні бої, і щоб зупинити ворога. І спільно з Збройними силами ми робимо все, де необхідно ще дообладнаємо наші рубежі, укріплюємо і будемо стояти стільки, скільки потрібно, поки не знищимо ворога. Другий день поспіль великі колони техніки російських окупантів залишають Маріуполь у напрямку Бердянськ-Пологи. Про це повідомив радник міського голови Петро Андрющенко. Він пояснив, що через брак військового ресурсу ворог виводить залишок сил на інші ділянки фронту. Окупаційні сили також змінили тактику контролю пересування у місті. Стаціонарні блокпости в Маріуполі демонтовані. Лишилися тільки контрольні пункти в районі мостів і натомість частіше використовується контроль мобільними групами, що раптово з'являються в різних районах міста. Настрої серед ворожих військовослужбовців далекі від бравурних заяв російської пропаганди. Панує небажання продовжувати участь у війні, особливо після повідомлення про перекидання їх на запорізький напрямок бойових дій. Про це теж розповів Андрющенко. Пане Павле, ну ми врешті це, в принципі, так побічно вже обговорили цю ситуацію в Маріуполі. А от що на Сєвєродонецькому напрямку, там, зокрема, якщо говорити про ситуацію, якщо ви більш детально можете розповісти про це і володієте нею, вона з кожним днем практично загострюється, але наші військові розуміють, що як тільки там буде перевага армії РФ на цьому напрямку, а саме на Луганщині, на Донеччині, вони одразу будуть перекидати сили на інші напрямки, зокрема і на столичний, і на північні регіони наші. Тож, чи можна говорити про те,
що, в принципі, наші Збройні Сили розуміють всю відповідальність, і там, в принципі, вони будуть тримати, ну, якщо не до останнього, то досить довго тримати оборону, намагаючись захистити міста Донеччини і Луганщини. А я б ще додала буквально трошки, пане Павле, Збройні Сили розуміють, але матері і дружини зараз переживають за своїх дуже сильно, саме тих, які знаходяться в Сєвєродонецьку. З огляду на це, будь ласка, дайте нам інформацію. Я точно скажу, що командування Збройних Сил чітко розуміє всю ситуацію, яка відбувається. Скажу, по-перше, ворог розуміє, що не просто взяти ту чи іншу територію, той чи інший населений пункт. Його необхідно ще втримати. Перекидання, передислокація на Запорізькому напрямку, так, відбувається, і ворог розуміє, як рухаються наші Збройні Сили у напрямку Херсону і Херсонської області в цілому, і як відбувається звільнення територій. Тому те, що ворог бравує тим, що він буде здійснювати наступальні дії на Київ, на центральну частину України, ми не повинні про це ніколи забувати і бути напоготові. А Збройні Сили такими і є, і вони напоготові, розподілені по всій території України. Що стосується Сєвєродонецького напрямку, мій колега це постійно коментує, це його зона відповідальності. Втім, від себе додам, що дійсно ворог всі наміри не припиняє по трасі Бахмут-Лисичанськ, по тому, щоб відрізати від постачання саме Сєвєродонецький-Лисичанськ і принаймні вийти хоча б на кордони Луганської області, щоб замкнути її. Але які б вони терміни не ставили, вони так чи інакше їх пролонгують своєму командуванню, їм це не вдається. Це теж є підкресленням того, що підтвердженням того, що злагоджені дії військових адміністрацій, військового командування по укріпленню рубежів. Ситуація дійсно складна, їх просто дуже-дуже багато. Але з тим озброєнням, яке йде, на яке ми очікуємо, ми готові, по-перше, зупинити це ціль номер один, а в подальшому вже звільняти свої території. Пане Павле, якщо вже згадали про пана Гайдая, та й ви про це неодноразово говорили, закликом зверталися до жителів, ну, і Донеччини, і Луганщини, зокрема, щодо евакуації. От ви згадали, що на дорогу життя наші військові повідомляли про те, що вона не життєдайна, тобто нею не можна пересуватися, і це факт. Які є проблемні населені пункти на сьогоднішній день, звідки вже не можна вивозити або намагатися цей процес якось організувати цивільних? Ну і, власне, чи взагалі цей процес відбувається, принаймні, ну, в Донецькій області? В Донецькій області цей процес відбувається. Я буквально перед включенням мені прийшла звітність за 22 червня. І у нас, ну, мені звітують і збирають інформацію по районам. Тобто у нас 5 районів, основні зараз же Волноваський майже окупований, Маріупольський повністю окупований, основні, де відбувається евакуація, Бахмутський район, Краматорський район, Покровський район. Вчора тільки за добу 251 особа евакуйовані з цих 3 районів. Це саме я маю на увазі передову: Мар'їнка, Красногорівка, Авдіївка, Торецьк, це Бахмут, Соледар. Це звідти, це саме передова, звідки ми евакуюємо людей, ми вивозимо їх, вивозимо по небезпечним ділянкам, а потім вже переміщуємо на територію, де люди будуть знаходитись в безпеці. Тому всі процеси відбуваються так само, як відбувається налагодження електромереж, які постійно перебиваються, водопостачання так само ми подаємо, проблемою лишається у нас Дружківка, Костянтинівка – найбільш проблемні міста, і там ми теж вживаємо заходи. Але в будь-якому випадку, якщо немає електроенергії, ми займаємось підвозом води, тому що, повторюсь, електроенергія перебувається декілька разів на день, тому що ворог саме навмисно б'є по трансформаторним підстанціям, деякі з них просто вже відновити неможливо. Але саме так, те саме з оптоволокном, те саме з електрикою. Дякуємо тим, хто все це відновлює. Дякуємо за роботу Павлу Кириленку, голові Донецької обласної військової адміністрації, який був зараз на прямому зв'язку.